700-літній запорізький дуб не впав. Інформація, яку поширили в мережі, виявилася чутками. Я пам'ятаю трошки інакшим, трошки зовсім зеленим. А це вже таке. Прочитали, що обвалився. Жалко. Але не треба засмучуватися. Так, знаменитий дуб виглядає вже зо 2 роки. Єдина зелена гілка досі жива. Я знав, що у дуба залишилася одна зелена велика гілка. І тому я насправді не дуже цьому повірив, тому що вона доволі таки дужа. От. І знаю, що вона не може отак от взяти і впасти. Науковець Олег Власов досліджував тему запорізького дуба. Каже, про нього завжди складали легенди. І навіть точний вік його невідомий. Всі називають його 700-літній дуб. Назва 700-літній дуб існує вже 60 років. Кого тут тільки не було. І Іван Сірко, і Богдан Хмельницький, і Нестор Махно, і Адольф Гітлер хотів його викопати і біля Рейхсканцелярії поставити. Це, звісно, все казки. От і міф про падіння славетного дуба з певною періодичністю з'являється у ЗМІ та соцмережах.